11:45 в Ужгороді лунає сигнал тривога. Тривожний сигнал застав жителів зненацька, хто на роботі, хто в магазині. Ужгородка Власта була вдома з двома дітьми. Одразу кинула всі свої хатні справи і відправилася у сховище. Швидко знали, куди йти, бо вже приходимо третій раз. Прийшли на час, купили водичку. Це бомбосховище знаходиться в одному із спальних районів міста. Вміщає кілька сотень людей. Добралися сюди жителі з кількох будинків. З собою несуть тривожні валізи, ведуть дітей та домашніх улюбленців. Собака реагує дуже стресово. Дитина в нас вже навчена, чесно кажучи. Ми спимо у діті на поготові, так що збиратися нам не було чого. Тут є стільці, вода та освітлення. Жителі принесли сюди картонові коробки, розібрали їх, аби постелити на землю. А це компанія пластунів. Неподалік підлітки збираються на зустріч. Нині вони теж тут. З собою принесли килими. Сьогодні на порядку денному у пластунів план дій в надзвичайних ситуаціях. Тому продовжили заняття у сховищі. Ми любимо Бога і Україну, як новаки. Але як фінансово, по-друге, повірно, ми зараз не сидимо, склавши руки, просто збираємо кошти, розвиваємо свої навички, щоб У бомбосховищі зберігалася спокійна та дружня атмосфера. Жителі заповнили майже всі кімнати сховища. А вже ближче до 13-ї години після сирени відбій тривоги всі спокійно покинули сховище. Паніки не було, ми завжди готові до такої штуки. Ми йшли з пластової домівки. Це 8 березня 46. Ми почули сирену, швидко зібралися, взулися і прийшли сюди без всяких зволікань. Це що за гра у вас така була? Це не гра, це гутірка, це стабільні заняття, які ми проводимо наразі кожного дня по тій самій адресі. Залучаємо максимально юнацтво з 11 до 18 років. Власне, вчимо їх поводитися в екстрених ситуаціях і вчимо поводитися в суспільстві, щоб не поширювати, власне, паніку, бо зараз момент такий, що деякі люди не реагують на повітряну тривогу, а деякі реагують надто емоційно. Ужгородці кажуть, у час тривоги варто подбати про свою безпеку, тому закликають всіх закарпатців до злагоджених дій. Бо тільки так ми можемо вберегти своє життя та мирне небо над головою. Слава Україні! Героям слава!